Найдеш та Ірина Євтушенко разом 3 роки. Планують весілля. Пару об'єднало захоплення екстремальними видами спорту. Доброго вам ранку. Доброго. Ви знаєте, одразу таке запитання. Екстремальний спорт. Який він? Власне, якими видами екстремального спорту можна займатися вдвох? Ну, экстремальный спорт – это такое занятие, которое позволяет пощекотать нервы, получить заряд адреналина. Вдвоем можно, в принципе, чем угодно заниматься, главное желание обоих. Ну, в данном случае, как вы познакомились? Я давно заинтересовалась прыжками. Узнала, почитала информацию, давно собиралась прийти, никак не решалась. Когда настроилась, узнала, что организатор пошел в армию. И прыжков нужно ждать год. Потом, через время, когда узнала, что прыжки состоятся, записалась, пришла, прыгнула, познакомились. Такие. Щодо того, якими видами таких екстремального спорту можна займатися вдвох? От стрибати одразу вдвох можна, чи це небезпечно? Ну, в некоторых случаях можно, если позволяет оборудование. Мы сейчас прыгаем только по одному человеку. А якими все ж таки можна? Катання там якісь? Катання на лижах, на квадроциклах катались. Розказуйте так, розповідайте ви, якими видами спорту і до яких видів спорту вас вже долучили? Я пробувала слеклайн, роуджампінг з мостові многоэтажки, сплави на байдарках, катання на квадроциклах, катання на лижах. Що вам найбільше до вподоби і що, наприклад, вас найбільше налякало, якщо таке звичайно є? Більше всього подобається роуджампінг. Тем, что там проявляется максимальное количество эмоций от страха до позитивных. Ну, вот, и это и есть самый страшный вид спорта, который я пробовала. Чи сближує адреналін людей? И, власне, що відчуваєш? Чи міцніші стосунки? Сближает, если, конечно же, особливо, второй мабуть, половинки твоей это нравится. Так? Да. Хочется одразу обняти, поцілувати, а раптом це останнє, так? Да. Чи траплялися такі ситуації, що безпосередньо у вас, ви вже 5 років в екстремальному спорті, а взагалі, чи траплялися такі ситуації, коли хотілося освічитись один у одному люди, так, за допомогою екстремальних видів спорту? У нас ребята на второй день свадьбы приехали отпраздновать это прыжком с моста. Тобто все ж таки такі ситуації бувають, так? Так, конечно. Я знаю, що ви також освічилися вже. Да. Да. Розказуйте, бо я так, наскільки також знаю, уже за кулісами трішки порилася, подізнавалася у знайомих і у вас безпосередньо. Як це відбулося? Це ж було не просто домовлені, сіли двоє дорослих людей і сказали: Нет. Так, а давай, ми якось вже вирішили, час вже нам одружуватись, так? Це був сюрприз. Ми поїхали в Кам'янець-Подільський погуляти. В окраинах Кам'янця-Подільського есть красивое место, залив Бакота. Поехали туда. Туда очень тяжело добираться. Поехали на маршрутке городской. Вышли в поле. Прошлись. 2 км мы прошлись по полю, по жаре. Спустились вниз к заливу, там залив Дністра. Вы решили проверить на міцність свою, да, покану, так? Сели возле водички, красиво, я пытаюсь достать кольцо с кармана джинс, кольцо в коробочке, я его не могу достать. Ира уже, наверное, поняла, что я хочу сделать, но молчала. Достал кольцо, сделал предложение, в итоге кольцо на палец не налезло. Ну, я думаю, що це не якісь там забобонні знаки, так? Це просто саме від втоми, правда? Большой совет зрителям: если хотите сделать приложение, не водите человека по полям, не гоняйте, пусть человек отдыхает, и все у вас получится. Пані Ірино, чи очікували ви такого? Конкретно в тот момент. Ви закрите вухо, ну, раптом очікували, так, я чекала цього, так?
Ну, именно вот в этот день я не знала, не ожидала, что будет. Но вот, как сказал Дима, уже в процессе доставания колечка уже старалась не подать виду, посидят вот как нужно. Чи плануєте ви весілля? Чи ви більш сучасна пара? От чисто, що ми разом і все. Свадьбу плануємо. Плануємо вже півтора года. Ну, лучше, дуже буде класно. На літо плануємо розписатися. Так, сурово по-чоловічі, так? Я думаю, бажаю вам успіхів і щастя, щоб вас завжди об'єднувало кохання, щоб ви цей вогник свій ніколи не втрачали. Дякую вам, що ви до нас завітали. Не бійтеся, експериментуйте, займайтеся різним екстремальним спортом і приходьте до нашої студії, розповідайте свій досвід. Будемо чекати вас обов'язково. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була закохана пара Дмитро та Ірина. Вони разом вже 3 роки, 3,5, якщо я навіть не помиляюсь, так? Да. От, і ми сьогодні розповідали вам таку історію, власне, як екстремальний вид спорту познайомив, зблизив людей.